У сільській школі на Волині відкрили незвичайний зимовий сад. Учні навчального закладу вирощують там не тільки звичні нам рослини, але й екзотичні. Наприклад, банани, кактуси та інші рідкісні нетипові для наших країв рослини. Про унікальний сад у Прилісненській громаді – далі у сюжеті. У навчально-виховному комплексі села Городок, що на Маневичині, відкрили власний зимовий сад. Різновиди рослин тут виражають – від бананів і до маракуї їстівної. І усе це у звичайній сільській школі. Уродженець нашого села був у Південно-Африканській республіці, і звідти нам прислав був привіз плітки з тручечок жакаранди мімозолистої. І ми висіли, отримали сходи, з цією роботою їздили захищати в Київ, і потім нас так зачепило. І вже ми пробували дуже багато рослинок, і багатьох випадків, більшості випадків результати маємо. І отак виникла необхідність, тому що ми не мали можливості і не мали де її ставити, то всього. Ми задіємо тут не тільки вихованців Городоцького лісництва, тому що це є 8-9 клас, а розпочинаємо із першого класу. Той самий кімнатний банан, який ви не вірите, що ми виростили з насінини, я висівала минулого року з дитинкою з першого класу. І парадокс був навіть такий, я кажу, ну записуй дату, вид. А вона собі каже, я взагалі-то писати ще не вмію. Ну, то це був... Директор навчального закладу розповідає, що вони разом із учнями почали садити екзотичні рослини кілька років тому. Далі виникло питання, де висаджувати ці рослини. Основне фінансування – це, звичайно, наша Прилісненська сільська рада. Мені дуже хотілося б і приємно це, і з гордістю я скажу, що в нас освіта в ОТГ в пріоритеті. І підтримка обдарованих дітей досить таки велика. Наглядний приклад. У зимовому саду проходять уроки біології та навчання для юних лісівників. В окремій кімнаті вирощують усі рослини. Учні захопливо розповідають про свої перемоги та напрацювання у цій галузі. Я зацікавилася рослинами, тому що в мене і вдома є маленький і квітничок, і в хаті є рослинки. Я сюди теж прийшла. Тут теж цікаво, тут багато різних рослин. Ми дізнаємося щось нове, з якого роду ця рослина, яка її родина, де вона росте, які для неї кращі умови, чи часто її потрібно підливати. Добре, коли є такий сад, діти приходять сюди, наприклад, з молодших класів. Тут є різні тваринки, уроки біології нам теж це проводять. Аби усе задумане стало можливим, долучилося чимало людей – меценатів та лісівництв. Зокрема, народний депутат від Волині Ірина Костенкевич каже, завдяки спільній праці звичайна школа змогла досягнути таких результатів. І що важливо, усе заради дітей, які тут навчаються. Я не наважуся сказати, що десь в Україні є. Ви знаєте, школи пишаються, що вони мають техніку, що вони мають добутки в освіті, а тут уявити, що на Волині, десь далеко від усіх центрів, є така оаза біологічна, екологічна, але при цьому оаза людської любові і людської працездатності. Власне, цей зимовий сад став прикладом того, що можна не всупереч, а завдяки багатьом обставинам такі речі відкривати, тому що це є спільна праця. Голова Прилісненської ОТГ Ігор Терещенко, який також долучився до реалізації цієї ідеї спільно із місцевим лісівництвом, спочатку не вірив у побудову подібного саду. Зараз же можемо бачити результат. Ми будемо працювати, допомагати в реалізації наступних проєктів, що пов'язано з шкільним лісництвом. Тому що Ніна Михайлівна задумала десь і теплицю якусь тут вже для вирощування культур. Ну, з своєї сторони обіцяю всіляку підтримку. Будучи на посаді сільського голови. На будівництво зимового саду було витрачено понад 150 тисяч гривень. Отримувати більше тисячі рослин також недешево. Керівництво школи переконує, що на цьому вони зупинятися не збираються. У планах інші теплиці – різні рослини. Також у діючому саду організовуватимуть екскурсії та фотосесії. Владислав Корнелюк, В'ячеслав Марушко із Маневицького району для новин «На часі».